для добра, для мирних цілей ЧАЕС будувалась. Тільки ніхто не подбав, щоб біда не сталась. Чорна смерть з вогнем і пилом вирвалась на волю, розсипалась по Вкраїні, по її роздоллю. Довелося самотужки з пеклом воювати і найкращих патріотів смерті віддавати. Горе вчені познущались над квітучим краєм, а тепер ми, як один, хворі та вмираєм. Мирний атом край обкутав смерті павутинням, і ще й досі нас страшить станції начинням. Виселено всіх людей, лиш звірі гуляють, та хати з побитих вікон дрантями кивають. Скільки всього пережити нам ще доведеться, бо здолати пекло це не зовсім вдається. Стоїть Прип'ять, зажурилась із линами в глибині. Заховалась уся радість у сухому бур'яні.